ви або ваша дитина полюбляєте книжки з таємницями, мандрівками та ще й з привидами, то спеціально для вас таємниця козацької шаблі української письменниці Зірки Мензетюк. Це захопливий детектив, який не залишить вас байдужим. Зірка Мензетюк створює чудові твори для дітей різного віку. Письменниця дуже любить мандрувати. Під час подорожей Україною з нею траплялися різноманітні пригоди. Про деякі з них і йдеться в книзі «Таємниця козацької шаблі». Отож, жила на світі легкова машина вітчизняного виробництва. Давно вже не першої молодості на ім'я Машка. Її господарі, сімейство Русників, мама, тато, їхня дочка Наталочка вирішили поїхати у сімейну подорож до моря. Але не так сталося, як гадалося. Зустрівся їм привид і розповів, що у небезпеці старовинна козацька шабля, загублена в одному з українських замків чи фортець. І почали шалені перегони, небезпечна, сповнена містики і захвату, мандрівка замками України у пошуках козацької шаблі. Герої книги, а з ними й читачі, відвідують замки у Дубно й Олеську, Підгірцях та Кам'янці-Подільському, побувають на молебні заполеглих козаків у Берестечку і дізнаються багато цікавого з історії України. Жива мова, гумор, динамічний, непередбачуваний сюжет не дозволять вам відірватися від читання таємниці козацької шаблі, аж доки не буде перегорнена остання сторінка. Тож читайте і насолоджуйтесь. Отже, на заході, на місці великої битви, мабуть козацької, там перебуває коштовна реліквія, яка потрапила в непевні руки. Цією реліквією є шабля.